у Дніпровському національному академічному українсько-музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка продовжується 106-й театральний сезон. І сьогодні з нами у прямому ефірі «Простору Свободу» головний адміністратор театру Нариса Арсян. Нари, ми вас щиро вітаємо у нашій студії. Взаєм, я дуже рада сьогодні бути у вас в гостях. Дякую, що запросили. Розкажіть, будь ласка, от ми все постійно говоримо про те, що свята наближаються. Театр продовжує працювати і дарувати своїм глядачам силу вселенну постановок, вистав, прем'єр, новорічних заходів. Розкажіть про те, як зараз, яке життя вирує у театрі. Наскільки зараз є оце відчуття свята у акторів, у трупи, у тих, хто постійно працює там. От трошки за кулісся. Такого нам цікаво, насправді, я думаю, що і нашим глядачам також цікаво дізнатися, що відбувається тоді, коли на сцені немає і не можна дивитися виставу, а коли працюють десь актори там. Коли на сцені не відбувається, не проходять вистави, це означає тільки одне, що ми працюємо на репетиціях, тому що новорічний святковий сезон – це для нас завжди такий марафон, тому що мені здається, що для нас Новий рік наступає трошечки раніше, тому що ми починаємо готуватися як мінімум за місяць. За місяць, да. Або навіть ще може бути. До такого святкового періоду. Це прям моцна підготовка. А до цього ми завжди плануємо прем'єри стратегічно до новорічних свят. І на сьогоднішній день театр працює щоденно з 11-ї ранку. У нас кожен день йдуть дитячі вистави і вечірні вистави також, як зазвичай. От. Якраз хотіла наголосити на наших казкових виставах, так, на наших прем'єрах, тому що 2024 рік ми починаємо з прем'єрними казками. У січні вже ми плануємо дві прем'єрні казки «Думай про старість молодим» та «Цікаві пригоди котика і півника». Режисеркою, постановником цих казок є Оксана Іванівна Петровська, це директор, художній керівник нашого театру, заслужена артистка України. І ці казки не є її дебютом режисерським. Окрім того, що Оксана Іванівна активно щороку ставить вистави на великій сцені, так само вона вже внесла таку традицію кожного року робити і дитячі прем'єрні казки. В цьому році у нас є такий хіт казковий, це «Чарівний черевичок попелюшки», це з точки зору продажів найкраща казка в нашому театрі. Вона продається дуже добре. Найголовніше – це те, що вона дуже подобається дітям. І у Оксани Іванівни вже з'явився свій власний режисерський стиль. «Чарівний черевичок попелюшки» – це дуже особлива казка, тому що нашу попелюшку звати Уляна, це україночка, і ми дозволили нашій команді пофантазувати, що було б, якби попелюшка була, народилася в Україні. І це дійсно вийшла дуже чарівна історія, різдвяна, святкова. І я розумію, чому вона подобається і дітям, і дорослим. Дорослим іноді більше. А от тоді питання абсолютно логічне, мабуть, виникає. Чому так буває, що одні постановки, одні вистави там краще продаються або більш популярні у глядача? І інші, ну так склалося і так складається в будь-яких ситуаціях в нашому житті, не так активно продаються. Чим це можна пов'язати? Як це можна проаналізувати? Як діяти в цих ситуаціях? Що робить адміністрація, театр і, можливо, актори для того, щоб так, провели дослідження? Це трошки менше прийшло людей там, значить, тут треба щось або додати, або переробити. Або от як оцей механізм працює? Так. Ну, це така, знаєте, дуже тонка майстерність, аби розуміти подібні сценарії продажів або що. В першу чергу, на мій погляд, це залежить від сезону. На Новий рік, звичайно, одна з особливостей тієї ж казки, про котру я говорю, «Чарівний черевичок попелюшки», в тому, що вона дуже сезонна, вона святкова, там звучать щедрівки, колядки. І це дійсно те, що робить, додає такого новорічного атмосферу. Вся, да, да. Саме тому я кожен раз дивлюсь цю казку, оскільки це і моя робота, але мені кожного разу дуже так щемко на душі, дуже цікаво. Я потім після вистави ще наспівую собі Щедрика, от, тому що дійсно вийшло файно. І, напевно, це ще залежить від режисерської такої роботи. Вже 6 січня 2024-му буде прем'єра дитячої казки «Думай про старість молодим». Це взагалі така казка для сімейного перегляду. І коли я аналізую
я розумію, що основна така особливість в тому, що режисерка Оксана Іванівна, в неї дуже глибокі казки. Вони направлені не тільки для дітей. Вони як для дітей, так і для дорослих. І кожне таке покоління може знайти в її казках щось цікаве для себе. Особливість казки «Думай про старість молодим» в тому, що вона затрагує таку, я б сказала, традиційну тему батьків і дітей. Ця казка з першої хвилини, вона є дуже щемкою і підіймається дійсно дуже важлива тема, як важливо дорослим, батькам дійсно піклуватися, любити своїх дітей, вкладати в їх майбутнє, тим самим вкладаючи у власне майбутнє. І там головний герой Івась, котрого, до речі, грає наш диригент, головний диригент нашого театру Юрій Юрійович Бєднік. Вау! Так. Це несподіванка насправді. Акторський дебют в касті. Він зазвичай у нас керує оркестром нашим. Він дуже талановитий. І на цей раз дітям і їм батькам випаде така нагода побачити його в дитячій касті. Він дійсно дуже талановита людина і є можливістю якраз показати його майстерність, тому що, повертаючись до теми казок, котрі ставить Оксана Іванівна, вони всі музичні. Це завжди грає жива музика. І в касті «Думай про старість молодим» так само Юрій Юрійович, він буде грати на сопілці і на багатьох інших інструментах, бо, знову ж таки, він дуже талановитий і він це покаже в цій касті, оскільки одна з тем якраз – це тема таланту людини. І Вась – це головний герой цієї казки. В дитинстві він не отримує підтримки від своєї мами. Виявляється, що хлопчик дуже талановитий, дуже схильний до музики. Він не отримує такої підтримки до мами і зустрічає, оскільки це казка, він зустрічає дідуся-чарівника, котрий якраз дає йому ту підтримку, ту любов батьківську. От. Окрім цього, там затрагується багато тем. Наприклад, щирої любові до своєї країни, до своєї батьківщини. Бо по сценарію такому хлопчику з казки пропонують можливість працювати за кордоном, але він говорить такі дуже вже народні слова, де я народився, там і пригодився. От, говорячи про те, що я краще буду своїм талантом підтримувати власну культуру, власну державу. От, тому ця казка, вона дуже повчальна, як і для батьків, котрі, я сподіваюся, після перегляду будуть... Як мінімум, якісь висновки треба зробити, так, це 100%, так, тому так, що це важливо. Як саме відноситися до своїх дітей, що дійсно любов батьківська, вона є дуже важливою, вона є фундаментальною в особистості кожної людини. І так само діткам буде дуже цікаво, бо там вже традиційно в нашому театрі на сцені звучить українська музика, українські шикарні костюми. Це взагалі така гордість нашого театру. У нас дійсно дуже файні, дуже моцні костюми, жива музика, яскраві декорації. Це те, що робить наші казки особливими. Тому я щиро запрошую всіх подивитися цю казку. І наголошую ще на тому, що в кінці січня буде друга прем'єра «Цікаві пригоди котика та півника». От. Це більш фольклорна казка. Вона забрала в себе всіх відомих казкових персонажів. Це і казкові тваринки, і в цілому фольклорні мотиви, котрі говорять про дружбу, про підтримку один одного, про те, як важливо бути разом, бути діяти в єдності. От. І так само буде цікаво як дітям, так і дорослим. Слухайте, хочеться просто доєднатися, сказати всім своїм, в тебе двоє діток, тож. Вікова категорія. З скількох років можна приходити і на одну, і на котика та півника виставу? З 3 років, я думаю, що це буде прям файно. Можна насправді і раніше. Головне, щоб, звичайно ж, батьки, вони ще більш чемко відносилися до своїх діток в театрі. Але від 3 років це буде супер. І, знову ж таки, більшість наших казок, вони такі легкі для сприйняття, насправді для будь-якого глядача. Буде цікаво і підліткам,
буде цікаво зовсім малече, бо якось, слава Богу, воно виходить створювати такі вистави, такі казки, котрі можуть зачепити будь-кого. Якщо це зовсім маленька дитинка, їй буде цікаво від такої яскравої картинки. І наші казки, знову ж таки, особливі тим, що в нас така актори, котрі постійно діють з публікою. Навіть якщо дитинка зовсім маленька і вона не зрозуміє сюжету, їй буде файно, їй буде весело за те, що там лисичка зі сцени вийшла, пообнімалася, або принц з казки «Попелюшка» вийшов, поговорив з дівчатками, шукав свою принцесу, і діти, вони в захваті від цього. Тому всім буде цікаво, всі вийдуть з глядацької зали щасливими і задоволеними, це ми гарантуємо. Клас. Такий, до речі, прийом, цей, коли взаємодія є з глядачем, він надзвичайно причетність, ти відчуваєш, тому що це не десь там далеко від тебе коїться, а це ось з тобою, і ти відчуваєш, і я ж кажу, що маленьким, якщо вони навіть деякі речі не розуміють, але жива музика, гарні візуальні костюми, розумієш? Тобто ось саме цей комплекс, він дає максимальний результат. Наре, а як взагалі відбирається ось саме такий репертуар, що у січні нам чекати саме на дві такі фантастичні прем'єри? Як ви довго вагалися, вибирали? Що саме крокує за цим вибором ось таких прем'єр? Бо так Оксана Івановна приходить або режисер і каже: ми будемо робити це. Так. Маєш бути якесь обговорення, мабуть, після цього, щоб всі сіли, режисери, весь склад театру і прийняв одностайне рішення, що цю казку ми будемо робити. Дбаємо про старість молодим, саме у січні ми будемо ставити і дивитися, і показувати нашим дітлахам. Як підбір так, цей? Так. У нас, звичайно ж, велика команда, тому ми завжди обговорюємо і спілкуємося, і приймаємо всі разом, да, рішення. Але в казках, про котрих я говорила, тут велика дяка Оксані Іванівні, тому що вона, окрім того, що керує нашим театром, є ще режисеркою цієї вистави, автором сценарію цих казок. Тобто вона приймає активну участь майже в усьому, що робить виставу такою повноцінною. І це за це їй велика дяка, тому що це дійсно дуже важка робота. Вона контролює абсолютно все, починаючи зі світла, закінчуючи тією ж самою музикою. І в неї є хороша команда професіоналів, котрі допомагають їй у тому, щоб зробити ці вистави дійсно якісними, дуже яскравими, дуже колоритними. Обговорення, от беруть участь, і є, от знаєте, ну рекомендації все одно, хтось із театрів ще є ті люди, до яких там дослухаються всі, да? От всі там сіли і так, ну тут ми зробимо те, або не будемо цього робити. Да? Ось цей творчий процес, наскільки він є активним, який, можливо, займає час для того, щоб було прийнято там одностайне рішення, і вже вистава пішла, нова прем'єра, підготовка до неї пішла в роботу. Це займає дійсно дуже багато часу. Взагалі створення вистави – це дуже такий трудоємкий процес. І оскільки, як я сказала раніше, у нас велика команда, то це відбувається наступним чином. Оксана Іванівна збирає нашу величезну команду. Це і костюмери, з котрими вона радиться, аби обрати дійсно костюми тієї самої епохи. Бо це не просто вишиванки. У кожної вистави є свої особливості, є свій стиль. І до кожної вистави у нас є величезна кількість костюмів. І так само ми обговорюємо в залежності від сценарія цієї казки. От, знову ж таки, Оксана Іванівна приймає участь і в створенні сценарію, і в постановці, і в інсценізації, і в режисерській роботі. Також у нас є декоратори, котрі створюють і втілюють всі її ідеї. Наприклад, в прем'єрній касті, котра буде «Думай про старість молодим», там є величезний двохоловий орел. Він такого моцного розміру, він зроблений дуже реалістично. От, Оксана Іванівна втілила свою ідею за допомогою художника-постановника. Вона намалювала її ескізи. Як знаєте, буває у фільмах про моду, коли малюють файних дівчат в красивих сукеньках. Так само відбувається і в нашому театрі. Круто. Є ідея у режисера, художник-постановник цю ідею візуалізує,
і вже бутафори, художники, вони це все своїми руками виготовлюють. Оцей двохоловий орел, він прям пензликом, він зроблений вручну. От. Кожна пір'їночка у цього. Шалена робота. Так, це правда. Мені дуже цікаво з приводу символізму. Ви потім, глядачі, розказуєте, що там символізує. Тобто, я впевнена, що в ньому вкладено щось велике, якась місія. Ну, це не буде спойлером, якщо я скажу. Ага, це... можна про це так дізнатися. Символ двохолового орла – це наш сьогоднішній ворог, котрого ми намагаємося перемогти, і так і буде. Ця перемога дуже жадана, і герої нашої казки так само зустрічаються з ворогом, котрий заважає їм жити і несе велику небезпеку. Тому цей орел – це не просто пташечка, це дійсно є великим символом, тому що Оксана Іванівна, у неї вже такий, знаєте, випрацьовувався стиль мистецький. В неї дуже філософські казки, і все, що ви побачите на сцені, це не просто так. Кожна деталь, вона несе якусь особливу символіку. І Оксана Іванівна є великою патріоткою. Вона щира патріотка, і це, звичайно ж, знаходить відображення в її творчості, в її виставах, так само в її волонтерській діяльності, так само в її директорській діяльності. Ця тема, вона охоплює все, ну, весь її життєвий простір. І, звичайно, на сцені вона також багато уваги приділяє темі любові до своєї країни, теми вдячності до наших захисників. От. Тільки це робиться так доступно, аби діти змогли за допомогою символіки, казкових персонажей зрозуміти цю дуже важливу ідею. Бо для нас важливо, аби наше молоде покоління, котре, на жаль, наразі зростає під час війни, розуміло цю велику цінність берегти власну землю, боротися за свою землю і дякувати тим людям, котрі щоденно нас захищають і дають змогу ходити на Новий рік в театри. Чи можна сказати, що такі певні там символізми або якісь зашифровані думки, речі, для того, щоб їх повністю всі там зрозуміти і побачити в певній виставі, можливо, знадобиться глядачу і не один раз сходити, щоб один раз побачити одне, в інший раз свого візиту до театру побачити інші якісь нюанси і моменти, зробити різні висновки, можливо. Чи є така ідея? Так, насправді це не є обов'язковим, але оскільки я кожну виставу в нашому театрі кожен раз дивлюся, це моя робота, знаходитись в залі, і я дуже тому щаслива. От, я можу сказати зі свого боку, що я на всіх виставах постійно помічаю щось, чого не було раніше. От, і це одна з улюблених деталей моєї роботи. Чому це відбувається? Тому що насправді кожна вистава, скільки б цій виставі не було років, оновлюється навіть в якихось деталях. Ми постійно покращуємо щось. Змінюється акторський склад, новий актор привносить щось своє. У нас актори дуже талановиті, вони чудово імпровізуються, завжди дуже смішно, оскільки в нашому репертуарі такий моцна ділянка – це музичні комедії. І мені особливо дуже подобається, коли я бачу якісь імпровізаційні моменти, котрі потім залишаються в цій виставі. Тобто кожна вистава, вона з кожним разом покращується, щось оновлюється, щось додається. От. Тому завжди є важливим і цікавим щось переглядати. От. Взагалі, я дуже люблю декілька разів на щось піти, аби подивитися. Ну, ти кожного разу реально дивишся по-новому, але розумієш, це ж наживо. Тоді, коли ти відчуваєш, так, тому що це, ну, воно поруч з тобою, і ти емоційно просто пірнаєш у те, що коїться на сцені, і ти, як той герой, переживаєш разом з персонажами, і особливо, якщо це настільки, розумієш, глибоко поставлено, то дитинка, вона все одно зрозуміє, і батькам легше буде також розуміти деякі речі, як потім розказати це дитинці, тому що деякі реально маленькі до кінця не розуміють, що коїться. І нам потрібно ось
якось так дуже обережно саме торкатися оцих речей, коли це ще досить маленькі. В тебе ж величенькі дітки. Ну, плюс-мінус. А ось коли дуже маленька ще дитина, треба дуже лагідно, бо ну, деякі діти... Ну, ми закатися, да, розумієш, просто у нас насправді така коїться вже 2 роки ситуація страшна, і багато дітей травмовані, якщо не всі. І нам ось через таку творчість м'яку потрібно саме надихати, відновлювати, показувати, що, як, до чого, щоб вони розуміли, тому що пропаганди російської її дуже багато. І ти інколи розумієш, що у дитини, яка трішечки постарша, в неї є смартфон, вона може потрапити не на той якийсь канал і все. І тому кожного разу потрібно стучати і казати, що ось тут у нас ми, українці, а тут у нас ворог. Тому що ось саме це піклування про дитячий інформаційний, знаєте, таке інформаційне поле, воно надважливе. І саме ось така місія зараз у вас, як у театру, доносити і для українців, які вже, ну, для нас, молодих там, і величеньких, так і для діточок, що ось, дивіться, ось тут правда. Так, дійсно. Це важливо. Я дуже з вами згодна. І якщо повертатись до казки прем'єрної, котра буде 6 січня, в 11:00. 6 січня. Так, клас. То в неї дуже повчальна мета. І я сподіваюся, що батьки після перегляду дійсно проведуть такі щемкі розмови. Тому що одна з основних ідей цієї казки в тому, що родина – це найголовніше в нашому житті. І, як виявляється зараз, то це абсолютна правда. Це дійсно найважливіше, що є в житті кожної людини. Мати моцну, дружню родину, де у вас панує любов, і де ви разом долаєте якісь перешкоди. Ну, так. І родину також можна сприймати не тільки як маму і тата, братів та сестер, а як Україну, цілу велику родину. Бо наша сила в нашій єдності. От я дуже щаслива від того, що у нас все більше і більше казок, котрі доносять дійсно дуже важливі цінності. Прийти, послухати музику і розважитись – це одне. Є і такі казки. Але оскільки наша молодь, вона доволі швидко дорослішає, на жаль, от, то і, напевно, потреби емоційні в них також трошки інші. Тому я дуже рада, що є такі казки, глибокі, філософські, котрі допоможуть в майбутньому створити дійсно важливий фундамент моралі і принципів в житті. Треба дітей до цього більше причати, бо я, наприклад, помітив, кожний похід там до театру, от те, що відрізняється від телевізорів, гаджетів, все інше, театр. От кожний похід до театру, це настільки закарбовується в їх пам'яті, вони про це можуть пам'ятати кожну конкретну виставу, і що відбувалося на сцені, те, що було ще рік тому. Це надзвичайно, це для них от це лишається, а ми так не дуже часто цьому приділяємо увагу і ретельно. Тому потрібно, я ж кажу, про це все говорити. Тоді, коли люди приходять на виставу, не забувати про це ділитися, розказувати своїм близьким. Бо, розумієш, ми настільки зараз живемо в великому інформаційному полі, що ось саме емоція. Тоді, коли ти отримуєш емоції, ти її пам'ятаєш. Бо все інше – це буденність. А ось дітки, вони якраз ловлять цю емоцію. Так, і вони можуть потім згадати і повертатися саме те, що вони отримали щось у собі і щось збагнули, про щось подумали, щось, якийсь висновок зробили. І ось через такі легкі, творчі, навчально-повчальні, навіть з назви «Думай про старість молодим». Розумієш? Це для дорослих більше, мені все-таки здається, теж якусь зміну. Чому? Дивись, якщо дитині з юності, з маличку, там ось сказати, що треба думати про старість молодий, то буде трішки легше жити. Ну, насправді. Тебе так... Це філософія, розумієш? Все, ми починаємо, починаємо купати. Так. Насправді, по своєму досвіду можу сказати, що більшість казок, вони для дорослих. Якщо говорити про такий прям філософський фундамент. Та ж сама попелюшка. Діткам подобається веселощі на сцені. От. А батьки, я бачу, що вони прям переймаються, коли ту попелюшку ображають. Або бременські музики. Це взагалі феноменальна казка, тому що батьки більш активні, більш співають, підспівують, коли чують пісні свого дитинства. От. Діткам також класно, їм також весело. Але те, що відбувається на обличчях дорослих, це ні з чим не порівняти. Ну, тому що я так само
це такий, знаєте, дуже важливий психологічний феномен. Mm-hmm. Тому що коли ти звик виріс на цих мультфільмах, і коли ти цю саму казку бачиш вже на сцені зі своїми дітьми, тобі набагато веселіше, бо в тебе бекграунд більший. От. Тому, да, це дуже цікаво, але я знову ж таки хочу наголосити, що і діткам буде весело, і батькам буде весело. Тому обов'язково треба приходити, тим більше, що театр, як на мене, він створює дійсно дуже важливі спогади. Тому що ми поки з вами розмовляли, я згадала, що на днях я зустріла дівчинку маленьку. Я завжди за можливістю намагаюся з усіма дітками побалакати після казки, бо, по-перше, мені цікаво, по-друге, вони чудові співрозмовники. От. І буквально, здається, позавчора я зустріла дівчинку, котра от мене побачила і згадала моє ім'я, прибігла до мене, обійнялася і сказала, що ми з тобою бачились в минулому році на казочці «Чарівний черевичок Попелюшки». Рік пройшов, а дитина пам'ятає. І я її обличчя пам'ятаю, бо це були величезні, просто дивовижні оченята. От. Тому, так, да, дітки все запам'ятовують, особливо, коли це сімейний такий похід в театр. От. Це дуже важливі згадки, котрі ми, дорослі, маємо створювати для наших дітей. От. Емоції – це найкращий подарунок. А ми дякуємо вам за це, що ви все це робите насправді, тому що це дуже важливо. Я хотіла взагалі з приводу графіку роботи. Так. Ось Новий рік. Новий рік у нас розпочинається 1 січня. З котрої? До Нового року я розумію, що є вистава. А ось дивись, тоді, коли Новий рік настане, у нас немає комендантської години. Тобто у нас, ну, взагалі всі свята, ну, тобто нічого немає. Тобто як буде працювати? Ну, свята, ти маєш на увазі, немає вихідних. Так, тому що у нас повномасштабна. Графік роботи саме ось 1 січня. Чи ви з 6 починаєте працювати, чи з 1 по 6? Щось буде? 31 ми працюємо. Клас. 1 січня ми працюємо. І більш того, 31-го у нас дві казочки, це об 11-й, як зазвичай, і о 13:00, дивлячись на графік батьків. 1 січня, оскільки ми всі розуміємо, що ми будемо всі спати, відсипатися. Не всі. Я також не буду відсипатися. От. Але от 1 січня у нас казочка на 13:00. І я хочу наголосити, що зараз театр працює кожен день, ми працюємо без вихідних, і ми дуже раді бачити вас, ваші родини. Тому обов'язково приходьте і знайте, що двері нашого театру відкриті, і ми щиро вас чекаємо, бо вся ця робота, вона втілюється тільки для того, аби наші глядачі задоволені, щасливі поверталися до нас і згадували про нас з щирою посмішкою. Як цей марафон витримують всі? Всі ваші співробітники. Ми як? Ми звичні до цього. От. Я, чесно кажучи, не знаю, як відповісти на це питання. Це є стиль нашого життя. Вибачте, будь ласка. Да. І ми настільки до цього звичні, що це є нашим побутом. Ми завжди знаємо, що грудень – це не те, щоб важкий місяць, а насичений роботою місяць. Більш того, ми до цього готуємося вже там, в середині осені. От. Тому через те, що це дійсно театр – це стиль життя насправді. І мені здається, будь-яка людина, котра працює в театрі, зі мною погодиться. От. Тому що ці правила, традиції театральні для театральних працівників, вони переходять в їх особисте життя. От. Ну, театром... Ну, як анекдот, пам'ятаєте про йолки? А, ну кажи. Якийсь актор отримав запрошення в Голлівуд на зйомку якогось там нового супер-мега-блокбастеру, зйомки, призначені на кінець грудня. Він по телефону каже режисеру, там, типа Спілбергу, каже, та ні, ну, в мене йолки в театрі, я не можу, все. Так, Морозенко должен прийти, я сьогодні граю Морозенка. До речі, перед казками, це вже традиція кожного року, ми запрошуємо Морозенка, запрошуємо Чарівну Снігурку, запрошуємо символ року, в цьому році це буде дракончик. Тому, окрім казочки, ще є можливість на ялинці побувати, хороводи поспівати, от, і побачити казкових персонажів, котрі прям близько-близько. Тобто локація – це не тільки сцена і глядацька зала, так, наскільки ми розуміємо? Казка сама відбувається у нас на сцені, а на першому поверсі, де в нас стоїть велика, дуже красива ялинка, ми взагалі до кожного свята готуємо наш театр, прикрашаємо. От. Да, там зараз просто неймовірно, у нас зараз ще й вертеп є, в цьому році ми прям дали волю всім нашим творчим ідеям, у нас є вертеп, котрий, я щиро вважаю, що це чудова ідея, тому що в
цьому вертепі він яскраво зроблений, змайстрований. Ще й наші актори, там Діва Марія і Йосип. От. І я бачу, що діткам дуже цікаво, і батькам цікаво пояснювати своїм дітям, що ж це за персонажі, і чому вони посміхаються. Це не ляльки, це наші красиві актори. От. Також у нас є аквагрим, де ну, це взагалі неймовірно. Іноді діти приходять вже в костюмах якихось там зайчиків чи лисичок. І у нас є аквагрим, де їм ще можуть мордочки намалювати, щасливі безмежно. Та це да. Павло, розумієш, я отак от слухаю, і я хочу сказати, чому я, по-перше, не дитина. А я зараз бігти, розумієш? Так, чому, знаєш, в наші роки цього не було, хочеться реально туди притягти. В мене дітей немає, на відміну від Павла, але хочеться притягти реально купу дітей і сказати, дивіться, бо саме ось такий підхід до вистави, до того, що наразі так ми святкуємо Різдво, ось Новий рік, щось з такого боку. І тим паче, що як ось реагують діти на вертеп? Тобто вони, ну, це кожного дня, чи до якого числа буде саме цей вертеп, щоб ми також, як і наші глядачі, розуміли, коли можна ще побачити, до котрої буде. В січні, і так, поки що кінець грудня, це буде точно. Угу. А там, якщо прям сподобається, то нам тільки в радість робити щось особливе для дітей. От, з приводу вертепу. Я дуже щаслива, що в нас ця ідея в цьому році реалізувалась, тому що дітям дуже подобається. Ну, як подобається дітям? Їм подобається взагалі все красиве, все таке незвичне. Яскраве таке, тата. Так, бо там і барашки, дякую нашим художникам, котрі змайстрували, це виглядає дійсно дуже казково, дуже біблійно. От. І дітки бачать ту солому, Марію, котра посміхається, там от немовля в колисці. От. Їм класно. Дорослі, їм також дуже цікаво, тому що я бачу, що вони у них є можливість пояснити діткам, пересказати цю історію народження Христа, от, і взагалі доторкнутися до цієї теми. То мені здається, що навіть цей вертеп, він в якомусь сенсі допомагає батькам відкрити оцю тему і потім її розвинути. Ну і це виглядає дуже казково. Особливо це було на Різдво. Це просто неймовірно. От. Дійсно, зараз театр – це таке казкове місце. От. І мені дуже щасливо запрошувати діток. І я дуже щаслива, і взагалі весь наш колектив, коли ми бачимо усміхнені обличчя. От. Це нагорода для тих, хто створює такі речі. І тим паче, розумієш, люди, які саме причесні до театру, якщо ти це все робиш, то ти цим гориш, розумієш? І це відчувається завжди. Тому, пані що... Нареце видно одразу. Такі... Та, очі палають. Все, так, все, що ти не спитаєш, ви зразу ось, я це згадала. І так, і очі сяють. І я впевнена, що наші глядачі також зараз бачать усі в ці очі. Те, що саме ось через емоції, через ваші емоції, через ваші сяючі очі, ми також розуміємо. Мені хочеться в театр, чесно. 31-го, розумієш? Першого, все працює, можна йти, якщо в когось буде вихідний, то беріть просто своїх дітей і йдіть до театру, тому що, а що робити? Саме ось такі свята, коли у нас ми обмежені в деяких речах, то саме ось наповнювати себе творчим таким, ну, фантастичним новорічним настроєм, тим паче, що який спрямований на дітей і на те, щоб наші діти розвивалися і отримували саме справжні екологічні емоції. Тому що це надважливо, саме екологічні емоції, екологічний стан для наших дітей. Ось постійно дбати дітей, про нього. Пітер, тільки не загубися, бо пам'ятаю, що ми теж там з другого фактично працюємо. Теж не потіряйся. Я ж кажу, що ми просто першого працюємо, але у деяких, можливо, буде вихідний. Пані Наре, надзвичайно вдячні вам за Супер. Те, що завітали сьогодні, розказали настільки натхненно, що дійсно ми переконані в тому, що ці всі емоції, ось ця атмосфера передалась, цей вайб. Вайб. Передався нашим глядачам. У нас сучасний театр, розумієш? Всі тренди, розумієш? Які також зрозуміли, що якщо досі не встигли десь або придбати квиточки, або запланувати собі візит до театру імені Шевченка, обов'язково це заплануйте. Попереду ще є дуже казковий період, казковий час. Це потрібно створити для наших з вами дітей, адже традиційно. Звичайно, що вони на це заслуговують. Ми, як батьки, теж заслуговуємо на те, щоб отримати ці також емоції. Дякую.
дякуємо вам. Я вам дуже вдячна, що запросили. І я хочу вас привітати з наступаючим Новим роком і ваших глядачів, і наших глядачів. От. Я сподіваюся, що ми з вами будемо зустрічатися не тільки у вас на каналі, а й ви до нас приходьте разом зі своїми родинами. Будемо дуже раді вас бачити. Залюбки. Задоволення. Дякую велике за те, що ви сьогодні були з нами. І до нових зустрічей у новому 2024 році з новими прем'єрами, з новими емоціями. Так, ми будемо завжди вас раді бачити. І, звісно, ми нашим усім телеглядачам нагадаємо, що у нас була Нариса Архсян. Головний адміністратор театру Шевченка. Традиційно, спасибі за візит. Дякуємо.